Програма «Важливо про» триває в прямому ефірі. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Переходимо до наступної теми. Вітаємо гостя. Це Олександр Дмитрієв, засновник платформи культурних ініціатив «Лампова». Вітаємо вас, пане Олександре. Сьогодні відбулося вже чергове обговорення законопроекту про деокупацію та реінтеграцію Донбасу, як його називають експерти наразі і народні депутати теж. Завтра він має бути вже розглянутий у другому читанні. І, власне, дуже багато щодо цього законопроекту було обговорень і раніше, і в минулому році. Це була однією з пріоритетних тем, і вона залишається такою і наразі, тому що важливо розуміти, які наслідки матиме прийняття цього законопроекту у другому читанні і, власне, коли він стане вже законом. Про що говорять зараз експерти? Які ризики є наразі? Ризиків дуже-дуже багато. По-перше, чи не найголовнішим ризиком є те, що певні правові конструкції, що містяться в оригінальному законопроєкті, без ще додаткових поправок, які будуть розглядатися завтра, вводяться досить імперативні додаткові функції президента, які не властиві йому за Конституцією. Навіть багато хто з наших західних партнерів звернув увагу, що правова конструкція щодо зон безпеки, за якими правоохоронні органи на території Донецько-Луганської областей зможуть прямо до житла звичайних людей проникати, це трошечки не співпадає з принципами демократії. В тому числі, це нагадує воєнний стан, про який теж багато експертів зараз говорять, і правозахисники, що є такий ризик, що просто воєнний стан буде введено, але він просто буде називатися інакше. Да, в тому числі і певні елементи, які характерні військовому стану, але правовий режим військового стану виключно прописаний вже в Конституції України, в інших нормативно-правових актах, і створювати щось гібридне, щось між воєнним станом та правовим режимом антитерористичної операції, чи це потрібно і чи це буде ефективно для розв'язання власне конфлікту та для реінтеграційних процесів як таких. Те, що Російська Федерація буде визнана агресором згідно з цим законопроектом, і насправді чи є тут ризики, тому що деякі експерти говорять про те, що це теж не сприятиме встановленню миру на Донбасі, якого перш за все ми прагнемо, і це є пріоритет. Ну, тут, можливо, слід підходити з тих позицій, що нам потрібно в тексті закону розділяти все, що стосується нового правового статусу в нашому законодавстві Російської Федерації і території, які не знаходяться під ефективним контролем України, а знаходяться під ефективним контролем терористичних угрупувань та військових з'єднань Російської Федерації. Та безпосередньо те, що стосується реінтеграції. Дехто з експертів говорить, що це безумовно чи не єдиний позитив, нормативну цінність, чи не єдино саме ці пункти законопроекту собі уявляють. А дехто каже, що це може зірвати взагалі певні зовнішньополітичні процеси в рамках Мінської групи. Це дуже тонке питання, але я б все ж таки ставив питання, чи відповідає це законодавству України в першу чергу, і чи це буде сприйнятно для реінтеграційних процесів до залучення знову до мирного життя тих людей, які живуть на окремих територіях Донецької області. Більше того, ми пам'ятаємо, що обмін полоненими ще також не завершено. І, власне, якщо цей законопроект буде прийнято вже у другому читанні, то це може знову ж таки поставити під ризик цей процес. Ну, власне, можливо, найбільшим ризиком для цього процесу є зовсім інше. Це зовнішньополітичні певні процеси. Але так, дійсно, це може бути каталізатором зриву. У нас зараз є дзвіночок. Будь ласка, говоріть, представтеся, звідки ви? Я ще на Донецькій області. Місто Вашкові. Так, так, будь ласка. Питання таке з місту. Пенсію не виплачують вже другий місяць. Яка причина? Ну, це не зовсім до теми нашої розмови, але, можливо, вам є яким чином прокоментувати. Ну, якщо ми кажемо про пенсію на території України безпосередньо, яка вільна від бойових дій, то це, звичайно, трошки не є предметом нашої розмови. Але, до речі, сьогодні під час презентації результатів опитування Фондом демократичної ініціативи пані Ірина Бекешкіна зазначила про результати опитування, що близько третини людей вважають, що відновлення пенсійного забезпечення, соціального забезпечення як такого може сприяти позитивному розв'язанню конфлікту. І, власне, більшість людей, близько 49%, якщо не помиляюся, вважають, що ті чи інші компроміси –
будуть сприйнятливими. І саме відновлення соціального забезпечення, якщо не помиляюся, отримала найбільшу підтримку як метод, який може допомогти. І, власне, якщо ми вже трошки зачепили тему соціологічного дослідження, яке представляли фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва, наскільки на сьогоднішній день взагалі українське суспільство готове до того, щоб реінтегрувати окуповані території? Чи є консенсус, чи існує він, чи є різні чинники, фактори, неоднозначні теми і питання, які все ж таки варто глибше обговорити в суспільстві? Близько 18 і 19% – це оці полярні думки щодо того, що конфлікт можна припинити за будь-яких умов, за будь-яких компромісів, і не можна припинити взагалі, не йдучи на жодні компроміси. Але більшість, все ж таки, 49% вважають, що так, ми можемо йти на компроміси і зацікавлені йти на компроміси для того, щоб конфлікт був припинений. Звичайно, ця тенденція змінюється з руху зі Сходу на Захід, бо більшу підтримку мир за певними компромісами отримують на Донбасі, на півдні, в центральній частині нашої країни. Але все ж таки тенденція загально по країні така, що люди хочуть миру і готові йти на компроміси. Зовсім інше питання, хто має пропонувати зміст компромісів для обговорення. На жаль, сьогодні в Україні немає широкої горизонтальної дискусії взагалі, немає дискурсу уваги до Донбасу. І, звичайно, ми не можемо казати про якийсь постійний, плинний і сталий інтерес до проблеми Криму. На жаль, в тій ситуації, коли саме владні органи, наприклад, міністерство профільне, має бути драйвером цього процесу, має пропонувати людям ту чи іншу рецептуру, ті чи інші рецепти, варіанти чи інструменти, розвитку, принаймні, подій. Вони цього не роблять, і це роблять тільки окремі суб'єкти громадянського суспільства, але не маючи владного впливу, ми можемо тільки зондувати ті чи інші рецепти. Зараз ми маємо перерватися людей на коротеньку рекламну паузу, після чого повернемося до цієї студії. Залишайтеся з нами. Програма «Важливо протриває». Працюємо для вас в прямому ефірі. Ми продовжуємо говорити про процес деокупації та реінтеграції Донбасу з нашим експертом. Це Олександр Дмитрієв, засновник платформи культурних ініціатив «Лампове». І говорили ми вже трошки про те, що на цьому тижні має вже бути ухвалено у другому читанні відповідний законопроект. Наскільки ви погоджуєтеся, що взагалі його можна називати таким законопроектом, який стосується реінтеграції Донбасу? Чи дійсно там є акценти, які говорять саме про процес реінтеграції? Ну, я думаю, значною мірою не можна таке казати, тому що в законі більше гармонізуються та упорядковуються ті чи інші суспільні відносини, що вже існують там. Упорядковується та правова спадщина, яка залишається після правового режиму антитерористичної операції. Змінюється суб'єктність, хто буде скеровувати від антитерористичного центру СБУ до об'єднаного штабу на дві області. Змінюються певні підходи, і вже у поправках до другого читання з'явилися певні механізми, які б дійсно залучали людей, залучали увагу людей і сприяли реінтеграції. Ну, як, наприклад, не судовий, а спрощений процес визнання документів про народження та смерть на території Донецької та окремих районів Донецької та Луганської областей. Є документів, поправки щодо Криму, до речі. Але і це все носить лише фрагментарний і мозаїчний характер. Замість якоїсь цілісної системи кроків, інструментів реінтеграції, ми маємо лише поодинокі, фрагментарні, пазлові намагання різних політичних суб'єктів, різних суб'єктів громадянського суспільства, хто був дотичний, а це дуже маленьке коло до процесу формування тексту законопроекту. Які процеси мають дійсно свідчити про те, що у української влади є намір реінтегрувати окуповані території? Це питання дуже складне, я можу відповісти, в принципі, тільки суб'єктивно. Я думаю, що має існувати не тільки план реінтеграції, бо про реінтеграцію ми можемо казати, коли в нас є ефективний контроль. Ми маємо ще казати і про план зміцнення громадської довіри для тих територій Донецької, Луганської областей, де Україна продовжує реалізовувати ефективний контроль, тобто для вільної території цих областей. А так само має бути загальнонаціональна політика примирення і національної єдності. Це, можливо, ще якась додаткова мета для розвитку профільного міністерства в майбутньому, для розвитку діяльності. І коли в нас буде ось таке цілісне бачення, що проблема реінтеграції буде
роздивлятися в контексті цих підходів, тоді ми можемо казати, що процес хоч якось, незважаючи на зовнішньополітичні якісь зусилля, на зовнішні зносини з іншими країнами, буде йти позитивно. Яким чином можна знайти відповіді на запитання примирення і єдності? Адже це питання, яке є одним із найбільш гострих. Тому що суспільство різне, існують різні думки, але до якогось консенсусу потрібно буде приходити рано чи пізно. Наскільки цей процес може затягнутися? Ну, цей процес точно не буде проходити рік, два чи три після конфлікту і збройного протестування на протягом 4 років процеси так просто не повертаються до точки, з якої вони почалися. А говорити про це ми можемо тільки тоді, коли ми будемо дивитися у спільне майбутнє, можливо, лишаючи поза дужками якісь питання спільного минулого, говорити про спільні цінності, про єдине поняття патріотизму, любові до країни. Це такі світоглядні питання, які потребують зусиль, аналітичної обробки, консенсусу, переговорів, дуже багато і великої кількості людей, експертів, просто агентів миру, прощення і примирення, хто щиро бажає позитивної динаміки цього процесу. На які питання тоді законопроект, який, власне, скоро вже буде ухвалено, будемо на це сподіватися, ну, побачимо, принаймні, як буде розвиватися ця ситуація, на які процеси він дійсно вплине вже в короткостроковій перспективі? Я думаю, ще раз повторюсь, єдиною нормативною цінністю цього законопроекту – це визначення статусу Російської Федерації, який в перспективі дуже допоможе у міжнародних судових інституціях для того, щоб притягнути до покарання винних у військових злочинах на території української держави, там, Донецько-Луганської області. Чи йдеться про взаємозв'язок з можливою миротворчою місією ООН? Насправді, чи поки що ні? Насправді, в самому законі прямого зв'язку не прослідковується як такого. Але це питання, воно теж може стати на порядок денний вже найближчим часом. Будемо сподіватися так, бо багато хто з експертів говорить, що виключно миротворча місія ООН може дійсно привнести мир і примирення. Але знову ж таки, це питання зовнішнього. Так, це не питання внутрішнього зовнішніх важелів і компромісів також, так. Про що ми будемо обов'язково говорити в наших наступних випусках. Дякую вам дуже. Олександр Дмитрієв, засновник платформи культурних ініціатив «Лампова», був гостем нашої студії прямого ефіру програми «Важливо про». Зараз ми переходимо вже до наступної теми. Подивимося фрагмент фільму «Турксиб» під авторську музику. Кого саме, дізнаємося після того, як подивимося, власне, це відео. Будь ласка, дочекайтеся.